Вперед. Ну все, что подобається, знаєш. Продолжение следует...
Зняти в життя, коли ти хоч зараз знімати. Thank you.
Thank you.
Вкладушка красавица, как хочу. Thank you.
Ньютус. Ось. Будь ласка. Дерівна, перша лінія. Другу, третю, четверту.
Центру перед. Зип! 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 Зип!
плавний рух, розгортання, положені сенси. Праве коліно. Іч. Сі. Довгі. Ліве коліно. Іч. Сенси. Іч. Сенси. Іч. Сенси. Завжди я роблю цього напрямку. Я. Це було передньо.
воно ні. Таким чином. Тут залишається. Обов'язково кроку бік. Стабілізація. Ось це має за перший клас. Бачу. Середина. І. Як руку плече. Вверху вниз. Thank you.
Ви б'єте, я маю.